Стіл шостий, Напад. Фінлей, дарма що ліг спати пізньої ночі, прокинувся ще до сходу сонця від кошмару. Ні, цього разу він не чув у вісні, як величезні щелепи перемелюють людське м'ясо. Все було значно гірше. Він знову був маленьким хлопчиком, стояв біля свого рідного дому в тихій долині і відчував, як здригається земля. Велетень наближався з півночі, наближався невідворотно та ніс загибель усім, кого любив Фінлей. Мисливець почав було кричати, попереджаючи рідних і друзів про небезпеку, але, озирнувшись, нікого поруч не побачив, бо все довкола заволокло густим туманом, від усвідомлення того, що він залишився один у сизій млі і що велетень ось ось накинеться на нього Фінлею. Найвідчайдушнішому мисливцю в Сентінелі стало раптом так страшно, що він прокинувся. Обличчя його змокло від холодного поту, руки тремтіли, дихання пришвидшилось. Але найгіршим було те, що кошмар не відступав, і він продовжував чути, як десь далеко на півночі стогнала земля під ходою величезних ніг. І досвідченому мисливцеві знадобилася мить, щоб зрозуміти звуки ці він чує не у вісні, а на яву. схопився, намацав лук і сагайдак зі стрілами, що висіли на стіні, меч і сигнальний ріжок. Поспіхом начепив усе це на себе і вибіг із дому в ляних штанях і сорочці, у якій заснув учора ввечері. На вулиці ледве починало розвиднятись, і було дуже холодно. Але мисливець і не подумав повернутися додому за теплим одягом. Він припав вухом до землі, застиг на кілька секунд, а потім стрімко кинувся до фортечної стіни через город, безжально зминаючи висаджену джил і фейт розсаду та щосили гукаючи. Вартовий! Спускай драбину! Направду він не очікував, що на його заклик відреагують так швидко. Але на горі пролунав обнадійливий шум, а за мить сходи, розгортаючись на льоту, впали донизу. Фінлей швидко виліз на стіну, де на нього чекав вартовий, літній ветеран Мактал, статечний і розважливий сім'янин на кшталт шерифа Ділана. Він був одним із найкращих, найвідважніших і найвміліших солдатів у місті, але вік давався в знаки. Якщо міцність руки і ніг у Мактала залишалася колишньою, то слух і зір починали підводити старого. Яка удача, що ви не спите, майстре Фінлею. вигукнув він, подаючи мисливцеві руку і допомагаючи залізти на стіну. Може, я й помиляюся, але, схоже, щось недобре відбувається на півночі на землях старого Кайла. Ось тільки клятий туман не дає нічого розгледіти. Фінлей не відповів. А підніс ріжок до губ і щосили затрубив сигнал тривоги. А точніше, три довгі протяжні сигнали, прозначення яких знав кожен мешканець північного містечка: Велетень атакує Сентінел! Через мить сигнал цей повторили десятки рогів на інших вартових постах, і, ніби розбуджені цією багатоголосою перекличкою. Тривожно забили на сполох дзвони на найвищій вежі в замку шарифа. Фінлей відклав ріжок, притулив меч біля бійниці, а сам узявся за лук і стріли. Шум тривоги в містечку, що прокидалося позаду нього, зростав, і він навіть почув, як його злякано кличе жил, але не обернувся. Погляд його був спрямований уперед, у передсвітанковий морок і туман на півночі. Де можна було розрізнити багряне мерехтіння полум'я і почути шум і гуркіт. Мактал, який також прислухався та вдивлявся в далину, стривожено промовив Я спершу подумав, було, що ця гроза налетіла з півночі, з громом та блискавками, та погода нині зовсім не штормова. Хотів уже сам трубити на сполох, але тут ви наспіли. Чи нас і справді атакуватиме велетень, майстре Фінлею? Хвилину тому Фінлей був абсолютно впевнений у цьому і навіть із гіркотою подумав, наскільки ж він, відважний і непереможний мисливець, виявився безпорадним тепер перед загрозою, що насувається. Оборона стіни це не вистежування і не заманювання великої дичини в заздалегідь приготовлену пастку, не хованки та перебіжки в так добре знайомому йому лісі. Тепер він простий піхотинець із луком в руках, і, хоча чудовисько ненадовго затримає рів, спритність і швидкість не знадобляться тепер мисливцеві. Ну хіба що швидкість стрільби з лука? Цікаво, скільки він встигне всадити в чудовисько стріл до того, як воно наблизиться до стіни в притул. Але питання Мактала привело його до тями. І Фінлей почав підозрювати, що потвора не має наміру атакувати місто. Полум'я на півночі все розгорялося, і крізь туман, що танув на очах, можна було розрізнити чорний стовп диму, що піднімається в небеса. Нарешті мисливець зрозумів, що бачить криваві спалахи сигнального багаття. Воно було на фермі Кайла з моменту її заснування, але жодного разу, навіть при нападі велетнів. Гордий старий не підпалював його. Як вже згадувалось, він відбивав атаки чудовиськ власними силами і страшенно цим пишався. Проте багаття завжди тримав у повній готовності внизу сухі дрова й труд, готові спалахнути від найменшої іскри, а зверху смола, щоб дим від багаття було видно за багато ліг. І якщо Кайл подав цей сигнал про допомогу. Значить, на його ферму завітав хтось дуже страшний. Але шум на півночі вщухав, і у Фінлея виникли сумніви, чи продовжить лютий монстр свій наступ. Тривога за друга та його сім'ю заволоділи мисливцем цілковито, і він, розуміючи, що треба діяти якнайшвидше, наказав вартовому Підійміть дно драбину, майстре Мактале, і скиньте мені її з іншого боку стіни. Можливо, я поквапився і даремно закликав увесь гарнізон до оборони міста, але якщо я послухаю землю, то зможу сказати вам, що відбувається на півночі. Береженого й доля береже, майстер Фінлою. добрисердно потішив його старий воїн, швидко виконуючи отриманий наказ. А за гарнізон не хвилюйтеся. Чого б цим ледарям спати, якщо велетні вештаються нашими околицями? Фінлей спустився із зовнішнього боку стіни, припав вухом до землі і лежав, прислухаючись. Він чув, як гуде позаду нього розтривожений сентінел, як ляскають вікониці та двері, як люди бігають вулицями. Але це не заважало йому розрізняти тяжку ходу величезних ніг, що віддаляється від міста на північ. Велетень був один. Але це був не просто монстр, яких Фінлей стільки знищив упродовж останніх років. Швидше він нагадував спогади з дитинства поглинули юнака, і він затремтів від хвилювання. Однак йому знадобилася одна мить, щоб взяти себе в руки і стрімголов піднятися на верхівку стіни. Вартовий дивився на нього стривожено, але Фінлей, витягаючи сходи на гору, заспокоїв ветерана. Дробіть відбій, майстре Мактале, хвала небесам, ніхто нас нині не атакує. Спокійно відбувайте свою варту, а я покваплюсь до шерифа, а потім на ферму до бідолахи кайла. Остільки боюся, що все, що я побачу там, мені зовсім не сподобається. Фінлей прибув на ферму разом із кінним загоном Ділана, на наданому йому шерифом скакуні. Юний мисливець до останнього сподівався на те, що відважний фермер за допомогою синів, наймитів, а головне, червоновухих псів, знову відбив атаку велетня і тепер зустріне їх глузуваннями та буркотливими докорами. Так бувало вже не раз, і зазвичай шериф або отримував від Кайла велетневу голову в обмін на королівську винагороду. Або споглядав криваві сліди, які залишав поранений монстр, що тікає на північ. Однак Фінлей відчував, що тепер його надії марні, і остаточно переконався в цьому, проїхавши крізь ворота ферми і опинившись у внутрішньому дворі. Фермерська садиба була зовсім зруйнована, і уламки розкидані по всьому двору. Така ж доля спіткала пташник, корівник та інші будівлі, що оточували садибу. А в північному частоколі було добре видно величезний пролом, зроблений велетенським чудовиськом. Уламки у дворі забризкані кров'ю, і її запах не міг заглушити навіть дим від сигнального вогнища, що догорало неподалік. Фінлей скочив із коня та попрямував до руїн. Уважно роззираючись біч. кров, руйнування, а от тіл немає. Воно й не дивно адже велетень приходив за здобичу і, звісно, забрав її з собою. Але мисливець розумів, що чудовисько навряд чи потягнуло б тіла всіх людей і звірів і мав рацію. Першою з жертв велетня, яку йому вдалося знайти, був пес красунчик. Коли Фінлей схилився над ним, він був ще живим, його паща й ікла були в крові, і мисливець одразу зрозумів, що відважний звір, хороб робився, оскільки супротивник був йому понад силу. Пес мав перебитий хребет, і він, раніше витончений і сильний, тепер повільно прощався з життям, являючи собою дуже жалюгідне видовище. Переконавшись, що красунчику не допомогти, Фінлей дістав кинжал і, не здригнувшись, завдав йому в серце удар милосердя, припиняючи страждання шляхетної тварини, а потім продовжив пошуки вцілілих. Коли вони підступили до руїн садиби, Фінлей гукнув шериф і вказав на відірвану людську руку, точніше, не відірвану, а відкушену жахливими щелепами. Мисливцеві нескладно було уявити. Як гігантська тварюка хапає нещасну людину і закидає до себе в пащу, як стуляються щелепи жорна, і як рука бідолахи, який намагається вирватися з цієї моторошної молотильні, падає вниз на землю. Але всі ці образи вмить зникли з свідомості мисливця, коли його гострий слух уловив під руїнами лечутні хрипи та стогін. Він схвильовано скрикнув. І кинувся до руїн, а його супутники, зрозумівши, в чому справа, попрямували за ним. Щоб розібрати завали, під якими стогнала людина, Ділен призначив тридцять воїнів, а решті наказав продовжувати досліджувати околиці. Солдати працювали швидко, але обережно, а Фінлей допомагав їм щосили, оскільки знав майже напевно, хто саме видає ці постогнування й кректання. Здогадки його справдилися, і незабаром рятувальники витягли з під уламків фермера Кайла, тяжко понівеченого, але живого. Старий хрипів від болю, і незабаром стало зрозуміло, що в нього зламана нога, розбита потилиця і сильно пошкоджені ребра. Але коли його влаштували зручніше, Притуливши спиною до уламків і обмивши обличчя та рану на голові водою з колодязя, Кайл дуже швидко прийшов до тями. Його блукаючий і відчужений погляд прояснився, і першим, кого він упізнав, був Фінлей. Біда Фінлею, біда. промовив Кайл хрипко, долаючи гіркоту і біль. Біда, та ще й така, що не виправиш. Пропали мої діти, мої пси, мої люди і все моє добро. Тихше, тихше, старий ведмедю, спробував заспокоїти його Фінлей. Може, ще не все так погано. Фермер похитав головою, але тут, ніби на підтвердження слів мисливця, біля воріт пролунав крик, і всі побачили юнака, що стрімко біг до руїн. А поряд із ним двох сіросріблястих собак із червоними вухами. У прибулому миттєво впізнали молодшого сина фермера, Дерека, супроводжували ж його блискавка та стріла, червоновухі пастуші собаки Кайла, які протягом довгих років оберігали його стада від чудовиськ. Дерек був ще зовсім хлопчиськом, нехай і вийшов з в свого таточка, а тому все побачене змусило його розплакатися. Він опустився навколішки біля батька і, умиваючись слізьми, хотів притулити свою голову до його грудей, але Фінлей утримав його, розуміючи, що хлопчик може завдати болю старому. Однак кайлу явно робилося все краще, оскільки він схопив раптом сина за чорне кучеряве волосся і наблизив його обличчя до свого. Ану, припини ревти, малий. прохрипів він жорстко. Але при цьому якось навіть трохи радісно. Не ганьби мене перед добрими людьми та розказуй, як там стада та наші хлопці ботраки. Всі живі та здорові, батьку. вигукнув хлопчик, всіма силами, намагаючись не схлипувати. Ми, як ти звелів, зводили наших добірних корів на свято квітучих галузок, поганяли їх між багаттями, а потім я продав трьох із них шерифу. А решту ми знову таки, підкоряючись своєму наказу, погнали не додому, а на західнє пасовища. Там я приліг відпочити та заснув, а прокинувся від того, що почув на півночі шумі гуркіт. І знаєш, я одразу відчув, що це у нас біда скоїлася, а тому залишив Дуейна і Годвіна зі стадами, а сам узяв блискавку та стрілу і помчав до тебе. Ось тільки бачу, що не встиг. Здавалося, хлопчик знову заплаче. Але він переборов себе і тільки простогнав. «Батько, батько, скажи мені, що тут скоїлося? Хто спричинив усі ці руйнування? І де Еліс, Белінда та братик Чет?» Фермер глибоко зітхнув і послабив хватку, а потім грубовато погладив сина по голові і тихо заговорив «Чет загинув. Велетень Жер його в мене на очах, а потім він убив хижака й красунчика, одним ударом ноги закинув мене всередину будинку, а батраків Хьюберта й Хамфрі, що билися поруч зі мною, теж або убив, або запхав у свій клятий величезний мішок, так само, як до цього запхав туди й наших корів та овець. А що з Еліс з бліндою та служницями, я не знаю. Але швидше за все, їм також не вдалося врятуватися, настільки спритним виявилося це чудовисько, і хвала небесам, що я погодився відправити тебе на свято, мій хлопче. Можливо, піде ми всі туди разом, всі б і вціліли. А так. Тут фермер випадково зустрівся поглядом із шерифом, прочитав у його очах глибоке здивування, зрозумів його причину й обурено захрипів. Не дивися на мене так здивовано, Ділане! Ця тварюка була не з тих, що навідувалися до мене раніше. Я це зрозумів, коли вона ще тільки наближалася. Хижак і красунчик, всупереч звичаї підняли гавкіт, прагнучи попередити нас про загрозу. Та тільки я вже сам прокинувся від того, що земля піді мною гула, і зрозумів, що це незвичайний велетень у наші краї завітав. Знаєш, що я зробив одразу після того, як криками розбудив увесь будинок, кинувся до сигнального багаття з головешкою скомана. Зрозумів, бач, що нам не обійтися без допомоги. Думав, протримаємося, скільки зуміємо, а там і ви наспієте. Та тільки не справдились мої надії. Ох, не справдилися. Фермер замовк на хвилину, а потім глибоко зітхнув і продовжив. Вже розвиднювалося, коли він налетів на ферму, величезний і моторошний, із гігантською палицею в руках. Він зніс часоків одним ударом і одразу кинувся до корівника, ніби знав, де що в мене розташоване. Я наказав дочкам і служницям бігти до південних воріт і сховатися в гаю, і якщо все буде погано, діставатися до міста. Сам же залишився щедом, Х'юбертом і Хамфрі біля будинку, щоб було куди відступити в разі чого. Але коли я побачив, як той вухатий виродок зірвав дах із корівника і закидає в мішок одну мою корову за іншою, я не витримав. Кинувся до нього і щосили кинув у мерзотника спис. Хижак і красунчик теж не спасували. Та й чет із найметами добре засипали його стрілами. Але краще бігли геть, а не геройствували. Але тут фермера перебив Фінлей, який раптом якось дивно зблід. Стривай, Кайле, ти сказав вухатий виродок? Саме так. Величезний. Куди вище за тих велетнів, що зустрічалися мені раніше, і вухай, як два лопухи. І носи в нього здоровенний. Я тобі кажу. Але найстрашніше не це Фінлею. Ніхто з вас мені не повірить, але я точно роздивився, що одягнений він був на наш манір у шкіряні штани та туніку. А ще він умів, умів говорити. Люди, що оточували фермера, загули здивовано усі, крім Фінлея. Мисливець ніяк не висловив своїх почуттів і лише поставив чергове запитання, хоч і передбачив відповідь. І що він казав Кайле? Що він казав? Фермер скривився і відповів. А ти й казав. Ми кидали в чудовисько списи та пускали стріли, але він продовжував набивати свій мішок коровами та вівцями. Однак, після того, як мій третій спис пробив його гігантське вухо. А хижак і красень вчепилися зубами в його ноги. Він раптом випростався на весь зріст і заревів. І не від болю, а від захоплення. І так, що я виразно розібрав у цьому реві слова м'ясце багато свіженького людського м'ясця. Тепер Фінлей не просто зблід. Він став блідим, як смерть, і серце його стискалося від гірких спогадів. Але він мовчав йому не треба тепер рушати в мандри на північ, бо північ з усіма її жахами сама прийшла до нього під стіни Сентінела. Тепер, щоб помститися, йому немає сенсу робити довгу, сповнену страшних небезпек, подорож він просто повинен йти слідом і вбити ту тварюку, яка забрала в нього дитинство, братів і батьків. А тепер ось занапастила рідних його найкращого друга. У цей момент до кайла підійшов гарнізонний лікар Елатан і почав оглядати старого, намагаючись надати йому першу допомогу. Фермер невдоволено кривився і продовжував свою розповідь про те, як велетень впорався з відважними хижаком і красунчиком, як на очах у батька схопив із Чеда. Саме його відкушену руку знайшов шариф. А самого фермера копнув ногою так, що той влетів у середину будинку в широко відчинені двері, стукнувся об щось важке головою і знепритомнів. Головою ти стукнувся об ніжку добового столу перед покої, майстре Кайле. промовив шериф, на якого, як і на всіх присутніх, розповідь фермера справила гнітюче враження. Але саме цей стіл тебе і врятував, коли велетень розніс пух і прах твоє житло, використовуючи, мабуть, ту величезну палицю, що ти згадав. Не знаю навіть, що його так розлютило, не інакше, як ваш завзятий опір. Добре, що ти вижив, а тепер припиняй розмови і дай нашому лікареві допомогти тобі, що ж до твоїх дочок, на жаль, не стану таїти від тебе. Дорогою до ферми ми не зустріли ані їх, ані служниць. Але тут одночасно відбулися дві події, які остаточно визначили подальшу долю мисливця Фінлея. Біля воріт почувся гучний дівочий плач, і Фінлей побачив молоду дівчину, яка знесиліла так, що солдатам, які її обступили, довелося тримати бідолаху під руки. Мисливець упізнав у ній хейзел. Одної з служниць, які працювали на фермі, і попрямував було до неї, сподіваючись отримати добрі вісті про фермерських дочок. Але тут блискавка, яка до цього бігала разом із стрілою посеред руїн, гарчачи та принюхуючись, раптом схопила мисливця за рукав куртки і потягнула за собою. Він лись здивувався, але опиратися не став, а пішов за собакою. Та, переконавшись, що він її зрозумів, відпустила рукав і привела юнака до курника, де на них чекала стріла, а з нею всі лілі кайлові курочки, які сиділи на жердинах і дошках свого зруйнованого житла і сумно сокотали. Коли Фінлей підійшов ближче, він зрозумів, чому Плискавка привела його сюди. Принцеса лежала біля зруйнованого курника, вбита страшним ударом величезного кулака. Витончена красуня з сіросріблястим забарвленням, тепер вона стала сплющеною грудкою з вовни, крові, нутрощів і кісток. Але Фінлей все одно упізнав її і мимоволі опустився навколішки біля тіла загиблої, віддаючи їй останню прощальну честь. І тоді він побачив під уламками величезний палець велетня, який відкусила принцеса, прийнявши свій останній бій. А поряд із ним трьох червоновухих малюків, які мовчки й за пекло гризли цей страшний трофей, мабуть, таким чином намагаючись помститися за матір. Червоновухі, вони і є червоновухі, тепло промовив мисливець, уперше усміхнувшись за весь цей похмурий ранок. А потім підвівся на ноги і, підійшовши до малюків, узяв їх на руки. Ті не чинили опір. І Фінлей поніс їх до фермера, сподіваючись порадувати нещасного старого. Лікар, за допомогою двох воїнів, продовжував робити свою роботу, займаючись зламаною ногою. Інші ж воїни розійшлися, а шериф стояв неподалік і слухав, похитуючи головою нерозбірливі голосіння Хейзел. Фінлей не знав, яку звістку вона принесла. Але все ж опустився навколюшки поруч із другом і підніс до його обличчя червоновухих щенят. Ось бачиш, старий ведмедю», – промовив він, бачиш, не все так погано. Твоя принцеса хоч і загинула, але встигла відхопити в того виродка мізинець, захищаючи твоє добро. Мабуть, це сталося, коли він схопив чергову вівцю, тому він так і розлютився, що почав трощити все навколо, забувши про пограбування. Кури твої майже не постраждали, і завдяки мужності хороброї собаки вціліли й ти і ці славні малюки. Так що тримайся, Кайле, і не занепадай духом. Чет загинув, як герой, і небеса будуть раді прийняти такого, як він. Твоя дружина Ейпріл гостює в рідних, а старші сини Брайс і Брук вже напевно покинули свої ферми і поспішають сюди, оскільки мали побачити дим від сигнального багаття. Дерек теж уцілів і уберіг твоїх добірних корів, а дав він, мирно продовжує свій шлях на південь, навіть не підозрюючи про те, що сталося. Але тут фермер, який знову втупився в безглуздим поглядом, і, ніби не помічав цуценят, що повзали по його грудях, і не чув бадьорої промови Фінлея, раптом сумно застогнав, а потім, уриваючи мисливця, промовив не втішай мене, Фінлою. Може, ти маєш рацію, та що мені з того, якщо мої милі донечки, мої славні бідолашки тепер мертві? Хейзел, сховавшись в колючому чагарнику, бачила на власні очі, як велетень, зруйнувавши нашу хату, кинувся за ними навздогін, схопив обімлілих від страху і запхнув у мішок. А разом із ними наших бідних служниць Ебігейл та Елітію. Вона розповіла мені це, поки ти порався з собаками. А якщо мої Еліс і Белінда мертві, то навіщо мені ж жити? Ех, вдарила б мене ця тварюка більш вдало, і не знав би я вже мук і прикростей. Але тепер його увірвав вінлей, який підвівся. Перед тим прилаштувавши цуценят під боком у фермера і швидко перевіряючи на собі спорядження, промовив Не поспішай зневірятися, Кайле. Можливо, Еріс і Белінда поки що живі. Щиро кажучи, я майже в цьому впевнений. Звідки ти знаєш? Повір мені, що знаю. Але це довга історія. А тепер кожна мить дорога. Час для розмов минув. Тепер час діяти. Фінлей і сам не знав, чому нікому ніколи не розповідав про те, як сам колись потрапив у мішок до велетня, Джил та нічого не пам'ятала, а він пам'ятався до найменших подробиць, але не розповів про пережити навіть Джеку. Не збирався він розкривати душу й перед Кайлом, але раптове відкриття надало йому бадьорості й впевненості. Він раптом зрозумів, що велетень починає полювання на людей в останню чергу, хоча людське м'ясо, видно, смаку йому більше, ніж м'ясо тварин. Але саме тому він, нажершись під кінець набігу людятини, решту своїх бранців розміщує в самому верху мішка, зберігаючи їх від тиснявий, і робить це не інакше як для того, щоб порівняно цілими та неушкодженими зберегти їх для наступних своїх моторошних трапез. Бо воліє ласувати свіжиною. Раптом Фінлеєві чітко згадалися розповіді батька про бранців велетнів, яких ті тримають у завалених камінням печерах. Надія не тільки помститися, але й надія урятувати дітей і служниць кращого друга заволотіла ним цілковито і змушувала терміново діяти. Але він не став нічого пояснювати фермеру, а просто промовив у тому, що сталося, є й моя провина Кайле, хай не пряма. Я розслабився після вдалого полювання та не встежив за черговим гостем. Та й на свято ти не пішов через мої розповіді про кохання до твоїх дочок Берта й Роя. Старий ти впертий ведмедю. Тож і виправляти те, що можна ще виправити, належить мені. Я ж усі сили докладу. Щоб повернути тобі твоїх дочок, але на мене очікує небезпечна подорож. Я сподіваюся, що ти дозволиш мені взяти з собою блискавку та стрілу, якщо на те є твоя ласка. Бери, звісно, відповів фермер, кривлячись і відсуваючи одне з цуценят, що вилізло йому на груди від свого обличчя, яке та навіщось вирішило вилизати. І нехай бережуть тебе, небеса. Я навіть не намагатимусь відмовити тебе від твого задуму, відчайдушний хлопчиську, хоча ти йдеш на вірну смерть заради моїх доньок. Але якщо мені що й відомо, то це те, що доля допомагає сміливцям. А таких сміливців, як ти, я в житті не зустрічав. Ось тільки врахуй ще одну неприємну особливість свого нового супротивника. Зазвичай велетні завжди губляться та бояться, коли на них кидаються червоновухі, а цей, цей особливо не злякався, як бачиш. Так, Фінлей це розумів. Воїни на той час відшукали під завалами сильно знібечене тіло хижака, і для кожного було очевидним, що троє червоновухих псів не змогли протистояти своєму грізному супротивнику. Але Фінлей не думав про це зараз, оскільки подвір'я знищеної ферми наповнилося людьми з міста прибув загін добірної піхоти в двісті чоловік і, звичайно, ватага лісових хлопців на чолі з коліном. Берта, Роя та Джека серед них не було, і Фінлей дуже цьому зрадів, бо не хотів, щоб білчун, як це зазвичай велося, рушив слід, у слід за ним. А щодо інших. Фінли і не подумав запропонувати їм іти разом із ним, а просто сказав, що має намір переслідувати велетня. Його бойові побратими мовчали, розкривши роти від подиву. І тільки на обличчі заморського воїна Маглора, який зовсім недавно приєднався до загону, він прочитав ознаки боротьби між розсудливістю та бажанням здійснити відважний вчинок, яку часом спостерігав і раніше. Коли вирушав на полювання за велетнями. Проте Маглор промовчав, а заговорив шарив ділан це чисто тобі божевілля Фінлею, тобі його все одно не наздогнати, і нема чого даремно ризикувати. Я не твій командир, але як друг прошу не робити дурниць. Ти добрий і сміливий хлопець. У цьому ніхто ніколи не мав сумнівів, але ось так марно взяти та занапастити себе. Сподіваюся, Колін мене підтримає. Адже правда Колін. Старий мисливець сумно похитав головою і заявив Слухай, Фінлею, ти вже вибач, але ділан має рацію. Бранців і полонянок велетня все одно не врятувати. Вони або мертві, або неодмінно помруть від жару та задухи. Але я впевнений, що ця тварюка повернеться в наші краї за новою здобиччю. І ось тоді ти її зустрінеш так само, як і тих, чиї голови прикрашають тепер стіни королівського замку. Мертві вже мертві, живі поки що живі. Бережи себе заради піклування проживих. Ці розсудливі заклики не збентежили Фінлея, йому до них було не звикати. Звісно ж, ніхто таки не зумів відмовити його від небезпечного задуму. До того ж, він не хотів марнувати час, а на збори не витратив і хвилини. Ще вранці, прислухаючись до тупоту гігантських ніг, які прямували на північ, Фінлей знав майже напевно, що переслідуватиме велетня. А тому, перед тим як поквапитися в замок шерифа, а звідти поскакати до ферми, Фінлей завбачливо спорядився для дальньої та небезпечної дороги. Подбавши про зручне взуття та одяг. А також про зброю, амуніцію та припаси, він попрощався з жил і фейт і залишив будинок, відчуваючи, що повернеться сюди не скоро. Велетень ішов далі на північ, ішов швидко, але Фінлей був певен, що тепер не дозволить піти давньому ворогові безкарно. Він відмовився від запропонованого шерифом коня, заявивши, що тому не пройти крізь ліси та болота. І що бідна тварина тільки стане приманкою для хижаків. Потім узяв зділена таколі на слово, що вони втримають Джека в сентінелі та якщо щось трапиться, подбають про Джилі фейт. Потім гукнув блискавку та стрілу і дав їм обнюхати палець велетня. Поки що в допомозі собак для виявлення сліду потреби не було, оскільки чудовисько, атакувавши ферму і віддаляючись, Залишало в лісі широку просіку, але Фінлей не знав, куди під час переслідування заведуть його невідомі стежки. Дереку, який захотів рушити разом із ним, він суворо наказав залишитися з батьком і чекати братів. Потім помахав рукою друзям і попрямував у супроводі блискавки та стріли до пробитої велетнем діри в частоколі. І, вже пройшовши крізь неї та заглиплюючись у ліс. Він почув, як фермер Кайл кричить на лісових хлопців, наказуючи їм негайно забиратися з його двору.